і 43 бали. Зоря, яка бореться за бронзу і за пряме потрапляння до Ліги Європи, на 2 очки зараз відстає від Ворскли, котра сьогодні... Розіграли. Фред прочитав, був несильним пас з кута. І зараз контратака. Тайсон вибігає. Здорово біжить Тайсон. Микита Шевченко, Давид Хачалава, Дентініо, Алан Патрік, Максим Малышев, Велінгтон Нем і Густаво Бланк-Лишчук. Луїс Філіппе, Владислав. Залишається м'яч Шахтаря, Коваленко. Можливо, була рука, але м'яч залишається у Шахтаря. Триває атака. Ісмаїлі. Прострілює. Ісмаїлі накрит. Накрит. Тайсон. В хорошій формі Тайсон перебуває. Відзначаємо якраз зі стартового хвилин. Це помітно. Пакунду п'ятою не точно віддає. Оснабрюк німецький. Звідки вже і перейшов до Луганської Зорі. Безперечно, це свого роду ризик, але великою мірою варіантів інших. У Юрія Врен... зараз оборонялися проти нього. Тайсон класно розвернувся і здорово, як підключає Ісмаїлі. Влучає в Момо. Прийшов на допомогу Олександр Караваєв. Вдвох відібрали м'яч. Андрій П'ятов виходить з воріт. Зараз без шансів залишає Юрій. Для Юрія це також дуже важливий матч. Наприклад, я переконаний в тому, що він хотів, він бажав би і мріяв би грати за Шахтар, враховуючи хлопців, які виступають за Донецький Шахтар, і враховуючи ті амбіції, які має Шахтар. Андрієвський виконує подачу. Все гостріші. З кожним штрафним все гостріші виконання стандартів у Зорі. Ракіцький. Пас на хід на Ісмаїлі. Не було офсайду. Простріл. Тайсон порушує правило. Удача. Коваленко знайшов зараз Петряка. Простір є перед Іваном. Праворуч є Богдан Будков. Після цього ініціативи володіє Донецький Шахтар. Вже забив на 20-й хвилині Факунду з передачі Фреда. Досить суттєвої такої відстані. Ще й удар абсолютно неточний. Відповідь Донецького Шахтаря. Тайсон проти Момо. От якраз зараз вступає у гру Момо і вибиває м'яч. Зоря, бачимо, всієї команди за лінією м'яча. Фред. Знайшов вільну зону, знайшов Ісмаїлі. Ісмаїлі прострілює. Ісмаїлі. Караваєв зараз допомагає Луньову і там Олександр Караваєв зберіг м'яч в полі. Луньов. Ісмаїлі. Одна з останніх атак в першому таймі. Ісмаїлі віддає на Факунду Ферейру. Факунда не став бити одразу. Дає свисток арбітр матчу Віталій Романов із Дніпра, сигналізуючи про початок другого тайму.
Шахтар вийшов стартовим складом. Андрій перший, праворуч Богдан Будко, другий номер в центрі поля, шостий Тарас Степаненко, восьмий номер Фред, Віктор Коваленко під нападом. На флангах праворуч Іван Петряк, 34-й, ліворуч капітан, сьомий номер Тайсон і на вістрі Факундо Ферейра, номер 19-й. Пауло Фонсека, головний тренер Шахтаря. Юрій Вернедуб, наставник Луганської Зорі. Це було у Шахтаря. Спочатку Стійка врятувала Зорю, а потім Гордієнко виручив луганську команду від Алестійка, друг воротаря. У вільну зону передача. Проти Тайсона і Момо, і Караваєв. Тайсон. Класний пас на Іван. Коваленко. Прекрасна передача. Сам на сам Петряк виходить. І знову дуже довго приймає рішення Іван Петряк. Ну а тим часом 58-ма хвилина. В матчі Шахтаря та Зорі мінімальна перевага за рахунком Шахтаря. 1-0. Причому варто відзначити, що Юрій насправді майже непомітний останнім часом. Будко в центр на Факундо. Здорово розвернувся зараз Факундо Ферейра. Рахунок залишається робочим. 1-0, мінімальна перевага.